Лабораторно зарендеринго середовище впровадження тривимірних об'єктів у плоско фотореалістичне зображення. Перш за все нам знадобляться зображення. Відкриємо Google Chrome та у строкі пошуку введемо дом на річці, картинки, а беремо відповідне зображення, наприклад, ось таке. Та збережемо його. На диску оберемо робочий стіл, дискер та надамо відповідне ім'я. Після цього нам понадобиться наступне зображення. Текстура цегли. Оберемо ту, яка нам більш подобається, та збережемо у ту ж папку. Надавши відповідне ім'я. Відкриємо 3D Max. Перш за все, нам потрібно буде встановити у якості фона це зображення. Відкриємо за допомогою головного меню візуалізації Environment, оточення чи середовище. Якщо ми запустимо візуалізатор, то побачимо, що за умовченням колір фону є чорний. Йому можливо його змінити, але в нашому випадку нам потрібно в якості фона використовувати фотографію, яку ми завантажили з інтернету. Environment Map – карта оточення. Натиснемо на відповідну кнопку None, а беремо у картах текстурну карту Bitmap та за допомогою робочого стола диск R завантажимо домик, відповідну фотографію в якості заднього фону. Ми бачимо, що не відповідає нашим потребам це зображення. Розгорнемо вікно перспектив за допомогою комбінації Alt+W або натиснувши праву кнопку у нижньому куті. Відкриємо Material Editor, тобто редактор матеріалів у формі Slate Material Editor, або натиснувши гарячу клавішу M. За допомогою технології Drag and Drop оберемо карту оточення та закинемо її на робоче поле, вибравши метод копіювання Instance, тобто залежний. Мається на увазі, якщо ми будемо змінювати цю карту у редакторі матеріалів, відповідно, вона буде змінюватись як активно у оточенні нашого відеового окна. Двойним клацанням миші активуємо свойства у відповідному окні даної карти. У вкладинці Coordinates на даний час вибран Environment окружень, оточення та Mapping сферичний. Оберемо замість сферичного скрин або екран. Після чого побачимо, що відповідно окні перспектив було
Зображення було встановлено коректно. Після цього, за допомогою зажатої клавіші Alt та відповідно до цього зажатої прокрутчика миші, налаштуємо поверхню або сітку. Якщо ви не бачите сітку, створіть, будь ласка, площину та налаштуйте як площина буде встановлена ось тут. За допомогою інструмента оберту задайте відповідне положення та інструменту міщення та надайте розміру. В даному випадку ми на поверхню води встановимо цю площину. Надамо відповідну назву площині. Після цього, наприклад, нам потрібно встановити на це зображення ось такий об'єкт Тор. Встановимо цей об'єкт Встановимо цей об'єкт у відповідну позицію. Якщо потрібно, зменшимо якісь розміри його. Якщо ми обрали необхідну точку зору, встановимо камеру у це положення, натиснувши комбінацію клавіш Ctrl-C. Була створена фізична камера, та ми бачимо на даний час вигляд із фізичної камери. Якщо потрібно далі працювати у віді, перемикнись у стандартний вид перспективи, та ми з вами побачимо точку огляду цієї камери. Візуалізацію будемо виконувати із відео, із камери. На даний час ми маємо нереалістичне зображення. Надамо текстури цьому тору, натиснувши редактор матеріалів, тобто клавішу М на клавіатурі. Оберемо стандартний матеріал у вкладинці матеріал Scanline Standard. Оберемо Diffuse Color, тобто колор текстури, General Bitmap та встановимо цеглу. Якщо вид матеріалу не відповідає дійсності, можливо, треба підключити не тільки колір текстури, але й карту шероховатості, тобто bump. Розгорнути вкладку Maps та посилити bump, наприклад, на 100 одиниць. Цього достатньо. Після цього за відповідний елемент перетягнемо цю текстуру на тор. Подивимось візуалізацію та побачимо
ось такий об'єкт. Якщо потрібно якось змінити текстуру цієї цегли, ми можемо скористатися відомим нам модифікатором UVWM, виділити тор та скористовуватися модифікатором UVWM. Та обрати відповідну форму текстури та відповідно до цього масштаб цієї текстури, коригуючи параметри UVWTile, тобто Scale масштаб. Наприклад, ось такий масштаб. Надалі нам потрібно зробити, щоб замість площини була бачна поверхня ріки. Натискаємо редактор матеріалів та для цього скористаємось матеріалом, який має назву у вкладинці Materials General Made Shadow. Достосуємо цей матеріал до площини. Material Made Shadow – це спеціально розроблений матеріал, який дозволяє зробити об'єкт прозорим і зберігати на ньому тіні та відображення від інших об'єктів. Натиснемо візуалізатор та побачимо ось таку картину. Але ми не бачимо відображення відбиття цього об'єкту. Для цього, щоб побачити відображення, підключимо карту, яка має назву, також Ray Trace. Та подивимось на візуалізатор. Карта Ray Trace дозволяє бачити відображення від графічних елементів. Але досі ми не бачимо тіні від цього об'єкту. Відповідно до цього потрібно встановити істочники освітлення. Отже, у вкладинці створення обираємо бібліотеку Lights, джерела освітлення, обираємо стандартну бібліотеку та обираємо Target Spot, тобто направлений істочник освітлення та обираємо, як буде цей істочник діяти. Обираємо кути та нахили і висоту цього істочника освітлення. Наприклад, ось так. На візуалізації ми з вами бачимо ось таку картину. Дуже тусклий він, бо вся його діє з одного напрямку. Це по-перше, по-друге, ми не бачимо тіні. А для того, щоб побачити тіні, зайдіть в настройки джерела освітлення та у вкладинці основних параметрів General Parameters активуйте Shadows On перемикач та натисніть візуалізатор ще раз. Бачимо, з'явилась тінь. Зробимо ще один істочник джерела освітлення з іншого боку для того, щоб зробити більш ярким зображення цього елементу. Зажатим шифтом переносимо у відповідне місце, копіюємо звичайним копіюванням копію. Та для цього джерела освітлення відмикаємо тінь, йдемо на вкладинку Intensity,
та змінюємо цей параметр з єдиниці до 0,25, а відповідно на ось цей джерело освітлення встановлюємо єдиницю. Бачимо на візуалізації ось таке зображення. За потреби змінити інтенсивність цих джерел освітлення для того, щоб бачити відповідні ефекти тіні та відбиття. Створимо ще один об'єкт. Бокс. Задамо High Segments, наприклад, десь 20. Та використовуємо на ньому модифікатор із гібу за відповідну вісю. Наприклад, щось ось таке. Створимо ще один стандартний матеріал для цього елементу. Та оберемо логотип університету. Або вашої кафедри. Наприклад, збережемо логотип. Та у Diffuse Color за допомогою текстурної карти Bitmap встановлюємо цей елемент. Та підключимо до параметру бампа теж. Розгорнемо бамп та встановимо більш велике значення для поширення рельєфу. Застосуємо цей матеріал до боксу. Активуємо бокс. Та на нього застосуємо модифікатор UVWMap у формі box. Після чого, використовуючи scale, тобто масштаби за відповідними вісями, встановимо потрібну кількість цю текстуру. Подивимось, що ми бачимо на цьому зображенні. Наприклад, якщо у нас це зображення застосовує, не потрібно встановлювати інші джерела освітлення. Якщо не, встановіть декілька джерел освітлень для освітлення цього боксу. Також скористовуємося текстовою надписою та зробимо відповідну помітку. Виконав студент групи такої-то. Та ім'я. Встановимо цей елемент. Задамо йому параметр екструд, тобто об'єму, зменшимо сайз за потреби та встановимо у відповідне місце. За бажанням надайте цьому надпису текстури або колір.
натискаємо на налаштування візуалізації, обираємо відповідний розмір, наприклад, 1000 на 1000 пікселів, виводимо на візуалізацію це зображення. Наприклад, ось таке. Зберігаємо за допомогою відповідної іконки збереження у форматі JPEG на диск R. Обираємо найліпше качество та натискаємо ОК. Дякую за увагу. Навчайтесь разом з нами.